Щотижня упродовж 3 років журналістка Тетяна Літераті радує своїх читачів новими історіями про Ужгород. За цей час статей проекту «Втрачений Ужгород» налічується понад 150. Їх почали перекладати ще й угорською мовою. А зараз 30 історій із усього доробку вийшли цілісною книгою. І коли щось треба вже історія, я думаю, цей ряд вже можна поставити, коли хтось щось буде писати про історію Ужгорода, вже і Тетяна Літераті. Тут варто згадати і... Як відзначає авторка Тетяна Літераті, у своїх роботах намагається показати історію міста цікаво та доступно для широкого кола. І без перебільшення шаленою популярністю проекту, зізнається, завдячує своїм читачам. Коли я кожного разу видавала черговий матеріал в соцмережі, на мене сипалися просто коментарі і повідомлення. Ну коли вже буде книжка, збери ці статті для книжки, давай вже книжку. І багато хто мені казав, що ну, в інтернеті це одне, в газеті це інше, а ми би хотіли, щоб воно було вдома, все зібрано в одне, щоб це можна було переглянути, комусь подарувати. Інформацію для своїх матеріалів Тетяна Літераті шукає в архівах, домашніх колекціях, бібліотеках. А от проблеми, про що писати далі, ніколи не виникало. Натхнення приходило навіть зі звичайної собі реклами. Віталій Жугай, Віталій. Почалося все з реклами. Янош Бегун, взуттяр, ортопедист. Мене так здивувало, 20-й рік вже ортопедичне взуття в Ужгороді робили. Цікаво, що це була за людина. Справді, почала шукати Бегунів в Ужгороді. Виявилося, що є такі. Виявилося, що будинок красивий є в цієї людини. І отак все поступово, як пазлик, склалося в одну статтю. Видання книги змогли здійснити за рахунок обласної програми сприяння творів місцевих авторів. І, власне, саме за проект «Втрачений Ужгород» Тетяна Літераті отримала звання заслуженого журналіста України. Сам видавець уважує, що книга «Ужгород. Невигадані історії» надзвичайно цікава. Тут публікації про будівлі міста, є світлини сьогодення та минулого. Це проект, дуже цікавий журналістський проект, матеріали з якого читають не тільки в Ужгороді і не тільки на Закарпатті. Звичайно, дуже цікаво буде всім нам почитати, що було в цьому будинку, які події були там, де приїжджав, значить, там Масарик і Бениш, які, як зараз кажуть, приватні підприємці працювали, там пекарі, звоняри, швеці і так далі, і так далі. Це книжка про любов до нашого міста. Тираж книги – всього 300 примірників. Вони найближчим часом з'являться в бібліотеках.